П'ятитонну вантажівку відправили із Тернополя у Дебальцеве Донецької області. Там тримає оборону 128-ма гірсько-піхотна бригада. Ворог підійшов притул до Дебальцевого, тож нині українські бійці неабияк потребують допомоги. Підприємці в Тернопільській області, тернополяни, група депутатів обласної ради, громадські активісти зібрали і відправили необхідне солдатам 128-ї бригади, а також гуманітарну допомогу мирним мешканцям Дебальцевого. Везуть їжу, солодощі, теплі речі. Діаспора українців Канади передала утеплену військову форму, гріючі устілки у взуття берці. Одне з підприємств Тернополя виготовило конструкції мобільних блокпостів. Автівку, аби доставити зібране у Дебальцеве, надала тернопільська пивоварня «Опілля». Вантаж супроводжуватиме особисто Тарас Пастух, народний депутат України від Тернополя, який кілька місяців в складі 128-ї гірсько-піхотної бригади провів у Дебальцевому. І досі постійно навідується до бойових побратимів.